У Луцьку люди вимагають перенести за межі міста станцію космічного зв'язку, яка належить військовим. На пікет вийшло більше сотні цивільних. Кажуть, об'єкт з'явився тут 5 років тому. З тих пір у місцевого населення почалися проблеми зі здоров'ям. Болі головні, починаю з 3 годин ночі. І що вечором? А вечором давлення дуже падає. 100/60. У мене підростає дитина, і я боюся за її здоров'я. Не знаю, як буде впливати ця станція. У нас вже відчувається головні болі, і не знаю, що буде в майбутньому. Зараз я болію, і лікарі не можуть визнати хвороби ніякої і підібрати мені лікування. Квартира пенсіонерки Ольги найближча до станції. Жінка переконана, через цей об'єкт її батьки захворіли на рак і померли. А дочка, в якої епілепсія, яка нещодавно могла ходити, зараз навіть не підводиться з ліжка. Вже 2-й рік вона лежить, на колясці гуляти вивожу. Кожен раз все гірше, всі лікарі відказалися, ніхто не знає, що з нею і від чого в неї така хвороба, від чого в неї такий стан. Валерій – колишній військовий. Чоловік переконує, у зоні опромінення десятки житлових будинків і дитячий садок. Він працював на подібних об'єктах і знає, що вони мають бути за межами міста, у малонаселених районах. Ці станції при своїй роботі на випромінювання дуже шкідливі. Біологічна зона, мабуть, в 10 разів менша і станції, така небезпечна біологічна зона. Ми убирали солдат, офіцерів на відстані 50 метрів з тильної сторони. Якщо в прямому промені, то взагалі людей ми обирали при роботі на передачі такої станції. Військові, яким належить станція, пікету не злякались і приїхали поговорити з протестувальниками. Запевняють, станція встановлена законно, працює тільки на прийом даних, а це абсолютно безпечно. За результатами проведення обстеження компетентними органами було встановлено, що перевищення гранично допустимих рівнів електромагнітних випромінювань не встановлено. Проте люди військовим не вірять. Кажуть, заміри ті проводили в обідній час, коли станція не працювала. Це ж в 12 годин вони прийшли. У 12 годин, де? А, в те саме. А поки там підготовились, там протокол почали писати. І вже час. Ну, хто в час працює? Довести, що станція працює тільки на прийом даних, військові відмовилися і порадили протестувальникам писати запити. Люди обурились та почали збирати підписи з вимогою перенести станцію за межі міста. Якщо влада та військові до них не дослухаються, обіцяють зрівняти об'єкти з землею.